Руслан Бузік має інвалідність першої групи. Сьогодні голосуватиме на дільниці номер 480-765 в Заводському районі. Чоловік завжди голосує на дільниці. Прийшов в масці та зі своєю ручкою. Змінити дільницю на доступну для людей з інвалідністю чоловік не встиг, а додому представників комісії не кличе, бо це для нього незручно. Тому що треба чекати цілий день. Тому що треба чекати протягом дня їх. Визначеного часу немає, коли вони прийдуть. Тому приходжу голосувати сам, щоб не втрачати день. Цього року можна було змінити дільницю на доступну. Ну так вийшло, що більше ніж на півтора місяця вже не можна було цього зробити. Виборча дільниця знаходиться на базі Миколаївського морського ліцею імені професора Михайла Олександрова. Головний вхід до будівлі не оснащений пандусом. Зробили вхід, який доступний на перший поверх цієї будівлі. А вже щоб пройти в приміщення для голосування, мені потрібна буде допомога, щоб мене занесли на другий поверх. І там я проголосую в спортзалі. Здравствуйте. Добрий день. А будьте добрі, там тут вход відкрит. Зараз я скажу, відкрить. Сейчас объясню, еще пару человек есть. Там нужно дам. На дільниці Руслан може пересуватися самостійно. Руслану допомагають спуститися сходами члени комісії та спостерігачі. Було б приємніше все зробити самому, щоб не просити допомоги. Ось цей момент, коли треба пояснювати, як тебе нести, є нюанси. Треба просити, і, звичайно, це неприємно. Хочеться себе відчувати повноцінною людиною, а у даному випадку трохи принизливо. А так, кабінка зручна, все добре. Зробив свій вибір. Голова виборчої дільниці Людмила Фалько погоджується. Пандус на дільниці відсутній, але вихід із ситуації є. Запасні двері з цієї сторони, які були відкриті тільки що для нашого виборця. Інвалідів тут всього два чоловіки. Із них один взяв відкріплення, до нього поїдуть надомники. Те, що стосується пандусу до спортивної зали, він там і не може бути передбачений, тому що це ліцей. Якщо потрібен пандус, то він має бути біля центрального входу. Але ж тут всього три, ви бачите. Громадянською мережею «Опора» було проведено моніторинг виборчих дільниць щодо доступності їх для людей з інвалідністю. Для дослідження обрали 21 дільницю в Миколаївській області. З одної дільниці у нас жодної доступної, у нас тільки 17 є малодоступними, 4 взагалі недоступні. Для людей з інвалідністю та інших мобільних груп населення. Власне, критерії розроблялися на основі, які надавала Центральна виборча комісія Кабінету міністрів України для затвердження доступності виборчих дільниць. І з однієї з таких особливостей можна відокремити те, що найголовніша проблема все ж таки залежить по нашому моніторингу. Це доступність, власне, від шлях, який долає вибори, це, власне, до будинку, тобто до приміщення. Тому що зазвичай всі приміщення, власне, для голосування знаходяться на першому поверсі одразу за вхідними дверима. А, власне, цей шлях, який долає вибори від навколишньої території і до будинку, особливо відсутність нормативних пандусів, частіше робилися дільниці малодоступними або
За словами Дмитра Баштового, допомагати людям з інвалідністю пройти до дільниці члени комісії право мають. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.